8 в Україні. Інформаційний ранок на Інтері триває. Я Олександр Просяник. Вітаю. Одного українського бійця поранено на сході країни минулої доби. Зафіксовано більше 20 обстрілів. На Луганщині та півдні Донеччини окупанти вели вогонь із мінометів. На інших ділянках із гранатометів та піхотного озброєння. У більшості випадків армійці мусили відповідати, щоб погасити активність ворога. Схованку вибухівки та боєприпасів знайшли правоохоронці неподалік Мар'їнки. У лісосмузі поблизу траси невідомі залишили 400 грамів тротилу, 4 гранати та майже 8 сотень набоїв. За оперативними даними, зловмисники планували диверсію. Правоохоронці розшукують власників зброї. А в Миколаєві правоохоронці виявили склад зброї, який організував місцевий безробітний. У його оселі знайшли автомат, 2 гвинтівки, 7 пістолетів, гранату і близько 1000 набоїв. За оперативними даними, усе це було завезене з окупованого Криму і призначалося для місцевого криміналітету. Зброю віддали на балістичну експертизу, щоб перевірити, чи не фігурувала вона у злочинах. Разом з арсеналом помешкані знайшли кущі марихуани і вже готове до вжитку зілля. Партію гашишу на півмільйона доларів виявили на українсько-угорському кордоні. Його віз в Україну мешканець Буковини, щоб потім переправити до Росії. Під час митного контролю у чоловіка знайшли 3 коробки, нібито з дитячими засобами гігієни, а в них 33 кілограми зілля. Кур'єра затримали, встановлюють інших причетних до наркотрафіку. У Польщі правоохоронці вистежили банду злочинців, які незаконно працевлаштовували українців. Уже затримали 5 осіб, зокрема лідера угруповання. Ця злочинна група з Мазовецького воєводства виробляла дозволи типу А. Такий документ є найважливішим для перебування іноземців. Він дає змогу залишатися в Польщі безперервно впродовж року і весь цей час легально працювати. За шахраями стежили 2 роки, затримані поки що свою провину заперечують. В Одесі апеляційний суд напередодні обирав запобіжний захід Петросу Саркісяну. Це директор табору «Вікторія», в якому внаслідок пожежі загинули 3 дівчинки. Раніше суд першої інстанції випустив Саркісяна з-під варти під заставу. Це обурило і батьків, і прокуратуру. Що вирішили судді, знають мої колеги. Тиждень тому апеляцію прокуратури судді не змогли розглянути через відсутність самого підозрюваного. Петрос Саркісян був у лікарні з гіпертонією. Учора директор табору «Вікторія» прийшов на засідання. Вважає, тримання під вартою надто суворий для нього запобіжний захід. Скаржиться на інвалідність і запевняє, що готовий доводити свою невинність. Збирався сюди нікуди виходити, виїжджати, відклонятися від яких-либо судебних дійсні. І саме головне, хочу сказати, що звісно, в чому не виноват. А ось прокурор іншої думки. Мовляв, медичну допомогу Саркісяну можуть надавати і в СІЗО. А ось якщо залишити підозрюваного на волі, то є ризик, що він буде впливати на хід слідства. Нагадаю, директора Вікторії підозрюють у порушенні правил пожежної безпеки, через що загинули діти. За це йому загрожує від 3 до 8 років в'язниці. Нами проводяться слідчі дії. Це проводиться експертиза. Я вважаю, що він може впливати на ці експертизи. Нами проводяться допити. Він може впливати на свідки. На засіданні з одного боку група підтримки Петроса Саркісяна, з іншого – родичі загиблих дітей. Вони домагаються взяття директора під варту. Любов Кулинич під час тієї страшної пожежі втратила 9-річну онуку Анастасію. Я вважаю, що виновний він, що не виновний. Ці люди повинні покарання нести всі за цих дітей, що погибли. Це сонце наше, це майбутнє. Вони стремились до чого-то. Вчора сторона захисту повідомила результати розслідування Держслужби з надзвичайних ситуацій. Мовляв, причиною пожежі міг стати увімкнений і залишений без нагляду кип'ятильник в одній з кімнат табору. Прокурор на це заперечив, мовляв, у нього є дані інших експертиз. Але якщо йдеться про обґрунтованість самої підозри Саркісяну, то йому потрібен час, щоб підготувати всі матеріали. У підсумку судді дали прокурору 3 дні. Продовжиться засідання у четвер. Нагадаю, пожежа у Вікторії сталася в ніч на 16 вересня. Тоді загинули 3 дівчинки, учасниці танцювального колективу «Адель». Андрій Анастасов, Поліна Спасенко, Ігор Мохоношин. Новини телеканал «Інтер», Одеса.
Від 1 січня швидкість руху автомобіля у населених пунктах України обмежать до 50 км за годину. Зараз це 60 км. Укравтодорі стверджують, таке рішення збільшує шанси вціліти для пішоходів у разі ДТП. Крім того, значно зростуть штрафи. Зокрема, за перевищення швидкості доведеться заплатити 3400 гривень. Зараз стягують 510. Обмеження до 50 км за годину діятиме не на всіх міських магістралях. Подекуди місцева влада матиме право встановлювати вищу швидкість. І ще одна новація. Від сьогодні перше посвідчення водія в Україні видаватимуть на 2 роки. В МВС повідомили, якщо за цей час шофер скоїть не більше 2 адмінпорушень, одержить постійний документ. Якщо ж буде зафіксовано більше, знову матиме тимчасове посвідчення, але вже після повторних практичних і теоретичних іспитів у сервісному центрі МВС. Правоохоронці також зазначили, гранична швидкість для початківців 70 км за годину. Міжнародний олімпійський комітет довічно дискваліфікував 5 російських спортсменів, які брали участь в Олімпіаді у Сочі у 2014-му. Їх визнали винними у порушенні антидопінгових правил. Серед покараних – представник російського скелетону, 2 бобслеїсти та 2 біатлоністки. Зокрема, срібну медаль Ольги Вілухіної тепер віддадуть українці Віті Семеренко, яка в тій гонці фінішувала 3-ю. У Берліні відкрили головний різдвяний ярмарок. Святкові торги на площі влаштовують 34 роки поспіль. Місцеві жителі і туристи приходять сюди по теплий глінтвейн і новорічні сувеніри. Після торішнього теракту на ярмарку суттєво посилили охорону. Торговельну площу оточили бетонними блоками, а 19 грудня в роковини нападу там відкриють монумент загиблим через наїзд вантажівки. Тоді загинули 12 людей. В іншому німецькому місті Дортмунді засвітили найвищу ялинку у світі. Різдвяне дерево 45 метрів заввишки склали з понад 1500 невеликих. Його гілки прикрашають 200-кілограмові янголи та 2-метрові свічки. Загалом на ялинці майже 48 тисяч прикрас, вогників. Подивитися на яскраве видовище прийшли тисячі німців. В Австралії взялися досліджувати рідкісних жаб за допомогою смартфону. Біологи закликають місцевих спостерігати за земноводними по всій країні за допомогою спеціального додатка. Вони вірять, це допоможе тримати у полі зору пересування жаб і, зрештою, зберегти їхню популяцію. Катерина Кравець розкаже більше. Урятувати жаб за допомогою новітніх технологій. Австралійські біологи об'єднались із комп'ютерниками, аби розробити новий додаток до смартфону. Із його допомогою можна спостерігати за земноводними, що опинилися на межі зникнення. Додаток має назву Frog ID. Він здатен записувати звуки, які видають жаби, не полохаючи їх при цьому. Ми вже втратили щонайменше 4 види жаб в Австралії. Чимало інших видів опинилися на межі вимирання. Тож необхідна інформація, де перебувають інші види жаб, що з ними відбувається. Ці відомості необхідні терміново. Програма здатна записувати жаб'ячі звуки. Далі їх спрямовують до програмного забезпечення музею, аби підтвердити наявність видів земноводних. Жаби використовують безліч звукових сигналів. Вони можуть нагадувати гудки, свистки, собачий гавкіт, сміх, воду, що крапає з крана, або звук удару тенісного м'яча. Тож програма допоможе записати це розмаїття звуків, аби потім з'ясувати, хто є хто у світі земноводних. Експерти кажуть, через зміни клімату та людську діяльність популяція жаб в усьому світі зменшується. В Австралії це відбувається особливо стрімко. Жаби є біоідентифікаторами того, що відбувається у природі. Вони сигналізують, наскільки довкілля є здоровим. Ми розуміємо, що урбанізація впливає на популяцію жаб. Крім того, впливають і інші перетворення у природі, як от зміни клімату. Через це, приміром, тростянні жаби переміщуються на південь. І цей проект допоможе нам з'ясувати, де саме вони опиняться. Зараз в Австралії налічують 240 видів жаб. Узяти участь у спостереженні за ними з допомогою смартфонного додатку зголосилося майже 300 добровольців. Віталія Кушмрук, Катерина Кравець, новини, телеканал Інтер. На цю годину все. Більше новин о 9:00, тоді побачимося. До зустрічі.